Завдяки підтримці уряду Угорщини було організовано літній табір імені Лесі Українки на березі одного з найбільших озер Європи – Балатон. Учасниками табору стали діти, котрі навчаються в школі української мови імені Лесі Українки. Цей заклад є першим на території Угорщини, який офіційно утримується державним самоврядуванням українців Угорщини. Ми зараз знаходимося в таборі імені Лесі Українки. Це табір школи імені Лесі Українки, яка перша офіційна українська додаткова школа в Угорщині. І ми дуже раді, що ми змогли відкрити цю школу. Ми дуже-дуже довго чекали на це. І дуже дякуємо угорському уряду, що вони дали можливість для того, щоб ми відкрили цю школу навіть посереді навчального року, минулого року. І цього літа ми вже збирали дітей на наступний навчальний рік. І ми дуже раді, що вже майже більше як 90 дітей записалось в школу Лесі Українки. І тепер частина тих дітей тут знаходиться в цьому таборі, де ми вивчали українську мову, де ми вивчали українські пісні та танці. Так що ми дуже раді, що є така можливість у нас. І ми бачимо, що також батьки дуже підтримують цю школу і цю можливість. І дуже раді бачити, що дітки з радістю ходять до нашої школи і прийшли на цей чудовий табір. Анастасія прибула до Угорщини з міста Миколаїв ще в 2015 році, після того, як Росія захопила Крим та вторглася в Луганську та Донецьку області. За 8 років дівчина вивчила угорську мову і зараз уже вільно спілкується нею. Однак для неї та її сім'ї дуже важливо зберегти свої українські коріння. Тут ходжу в школу і також в українську, Лесі Українку школу. Ми там вчимось про українську культуру, про Україну, вчимось писати, читати, хто не вміє. Танцюємо під українські пісні, співаємо. Багато нового знаємо, вірші учимо. І дуже все подобається. Всі приходять, бо це дуже весело, і ми дуже багато учимося. І це дуже добре ті, хто тільки в угорську школу ходить, і для розвивання мови, для всього добре нам. Школа української мови імені Лесі Українки діє за фінансування державного самоврядування українців Угорщини. На заняттях діти вивчають українську мову, навчаються читати та писати українською. Молодша вивчає мову в грайливій формі. Співає, грається, малює, слухає казки та дивиться вистави. Завдяки нашій речниці в парламенті, в угорському парламенті Лів'яни Грекси, ми змогли офіційно зробити нашу школу імені Лесі Українки. І в цьому році, з вересня, ми починаємо офіційну школу, мовну школу, мовну українську школу, де наразі в Будапешті у нас 60 дітей записалося, в Ніредьхазі у філіалі 30 дітей. І ще можна записуватися, будь ласка, знаходьте нашу реєстрацію. Ми всіх з радістю чекаємо і запрошуємо в нашу гарну школу. Ті сім'ї, які проживають на території Угорщини або знаходяться там тимчасово і мають бажання записати своїх дітей віком від 6 до 16 років до школи української мови імені Лесі Українки, можуть надіслати свої дані на електронну адресу ukrainishkola@gmail.com.